Доброго дня, шановні наші підписники. Сьогодні ми продовжуємо цикл наших передач, там, де ми розказуємо про те, як ми лікуємося. У нас в Анжели ангіна, і ми лікуємо ангіну. Саме головне, як ми знаємо, треба полоскати горло обов'язково, і тому ми зараз готовимо, я вам показую те, як ми полощимо, дуже ефективно, нам подобається. Ми беремо сіль йодована, чайну ложечку солі в кружечку. Тепер ми беремо фурацилін, не показуй цих, а покажи просто, ну це фурацилін, всі зрозуміли. Десь повинно бути написано, що це фурацилін, добре. І ми беремо фурацилін і додаємо сюди. Якщо в таблетках у вас є фурацилін, значить таблетку. У нас капсулка. Капсулка. Отак от. І додаємо теплої водички. Заливаємо водичкою на цілий стаканчик. І перемішуємо. Перемішуємо. І зараз Анжела піде полоскати фурацилліном. А ще ми дихаємо дикасаном. Інгаляція дуже добре. Дикасану я беру, зараз покажу вам, 1 на 1 мл. Готовлю, беру 1 мл дикасану, 1 мл натрію хлорид. Теж хорошо допомагає для горла і для дихальних.